Понад 3,5 разів проросійські гібридні бандформування відкривали сьогодні вогонь по підрозділах сил антитерористичної операції. Ворожі обстріли не вщухають ні за темною, ні за світлою пори доби. Продовжує противники час від часу бити з важкого озброєння, хоча інтенсивність цих артилерійських обстрілів відносно знизилась. Найбільш активно ворог порушує режим припинення вогню на Приморському напрямку. Саме на цій частині фронту загарбники ще до світанку двічі обстріляли наші опорні пункти на підступах до Красногорівки зі ствольної артилерії калібру 122 міліметри. Вели вогонь окупанти з західної околиці тимчасово окупованого Донецька. До слова, декілька ворожих артилерійських снарядів влучили в житлові квартали Красногорівки. На щастя, цього разу минулось без жертв серед місцевого населення та руйнувань. Окрім того, поблизу Чермалика зафіксовано щонайменше два факти застосування російськими найманцями переносних версій реактивних систем залпового вогню, так званого «Граду партизан». Також впродовж дня ворог застосовував міномети калібру 82 мм та піхотне озброєння. Ворожі обстріли на Приазов'ї лунали в районі Мар'їнки, Славного, Павлополя та Водяного. На Донецькому напрямку кремлівські найманці, використовуючи важкі міномети калібру 120 мм, здійснювали обстріли відносно невисокої інтенсивності по наших опорних пунктах поблизу Авдіївки та Верхньотурецького. Там же, а також поблизу Луганського, Зайцевого та Кам'янки бойовики неодноразово били з гранатометів та стрілецької зброї різного калібру. На Луганщині сьогодні нараховано найменше ворожих провокацій. Не використовували підконтрольні Росії озброєні банди на цьому напрямку і заборонену артилерію. Проте по обіді бойовики двічі з 82-мм мінометів накривали наші оборонні укріплення неподалік Кримського. Також порушення окупантами тиші зафіксовані в районі станиці Луганської, Валуйського, Троїцького та Донця. Там противник відкривав вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів різних модифікацій. Внаслідок ворожих обстрілів двоє військовослужбовців Збройних сил України сьогодні, на жаль, зазнали поранень. Їм була надана невідкладна медична допомога. Зараз вони перебувають під пильним наглядом лікарів у військових шпиталях.